Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Аніта Луценко, спортсменка, висловила своє ставлення до мовного питання. За її словами, війна може продовжуватись тривалий час, якщо мешканці країни не перейдуть на використання державної мови. Сьогодні була шокована кількістю російської мови. Кожна друга війна надовго. Як мова наближає перемогу? Діти наступні 60 років будуть розмовляти знову російською і знову в це по колу, пояснила Аніта на своїй сторінці в інстаграмі. Вона зауважила, що перехід на українську мову є складним завданням, але для воїнів воно стає ще важчим. Їм не до мови, а ми в безпеці не робимо і мінімуму, який залежить від нас. Війна у нас надовго, додала Луценко. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Спортсменка підкреслила, що перехід на українську мову має відбуватись не зловмисно для окупантів, а з метою. Збагачення власної культури варто відзначити, що на початку повномасштабного російського вторгнення Аніта Луценко відмовилась від використання російської мови. Зараз вона спілкується українською навіть у повсякденному житті. Нагадаємо, раніше актор воїн ЗСУ Павло Алдошин висловив свою думку щодо мовного питання. Він зазначив, що на фронті іноді виникають ситуації, коли використання російської мови може призвести навіть до загибелі. В інтерв'ю одному з видань він поділився, що в армії. Так само, як і в цивільному житті, існує мовне питання, але нагадав, що зауваження щодо використання російської мови може робити лише військовослужбовець, а не особи, наприклад, як Ірина Фаріон. Я б хотів ще раз підкреслити, що робити зауваження військовому щодо мови може тільки військовий. Повірте, на фронті також є правила, і існує мовне питання, розповів знаменитисть. Він також зауважив, що на передовій іноді виникають ситуації, коли використання російської мови може призвести навіть. До загибелі вночі дуже погано розібрати в тепловізор або нічник, це українець або ж це кацап. Але якщо він розмовляє українською і так, як ми маємо це чути, то ми розуміємо. Якщо ж кацапською, то тут питання 50 на 50. пояснив він. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.